ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. У ніч з 9 на 10 на територію обслуговування управління патрульної поліції в області зафіксовано 45 викликів на службу 102. Більшість з них – порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Виявлено 31 порушення правил дорожнього руху та 2 ДТП без потерпілих. За минулу ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор. Народилося 10 дітей – 3 хлопчики та 7 дівчаток. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 120 грамів. Найбільша вага – 3 кілограми 850 грамів. Учасники автоподорожі «Африка на колесах» Слава Кравчук та Олена Садома розкажуть хмельничанам про свою мандрівку Африкою, яка тривала 7,5 місяців. Зустріч відбудеться в обласному центрі 12 січня о 17 годині в галереї «Масло», що на Староконстянтинівському шосе 20/3. Про це розповів мандрівник та підприємець Слава Кравчук. Це буде розповідь про подорож, також автомобіль ми туди підженемо, можна буде подивитись, фотографуватися, послухати про подорож, подивитись фотографії, задати питання, ну і взагалі провести гарний час. Галерея нам надала безкоштовно своє приміщення, тому вхід буде вільний, запрошуємо всіх. Нагадаємо, хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома у травні минулого року вирушили до Африки. Шлях протяжністю у 51 тисячу 300 кілометрів, на які витратили 6 тисяч 820 літрів пального, пролягав через 44 країни. Сьогодні о 9:30 до 17 години на 4 вулицях Хмельницького не буде електропостачання. Про це йдеться на офіційному сайті акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Електропостачання не буде у зв'язку з проведенням планових технічних робіт на вулицях Вінницькій, Гончаровій, Молдавській та Пасічній. Сьогодні о 16 годині у Хмельницькому обласному художньому музеї відкриється виставка «Монументальна майстерня». Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, на виставці представлять графічні аркуші хмельницьких художників. Також відбудеться презентація фоторобіт та книги фотографа Євгена Нікіфорова. Виставка діятиме до 3 лютого. До експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!